У 2023 році ворог продовжував спроби зламати нас, але йому не вдалося. «2023 був роком боротьби за свободу та віри у перемогу. Цей рік був перевіркою на людяність. Цей рік був сповнений надії і сподівань. Цей рік не обійшовся без втрат. Цей рік був роком незламних фермерів, які робили все, щоб українці мали хліб. «2023 став роком переродження української церкви. Цей рік був роком відродження мистецтва і культури миколаївських майстрів.